Доброго вечора, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Яковсон, і саме час підбити підсумки цього дня. На початку коротко про головні події. Миколаївські волонтери провели звітну нараду, підбивши підсумки роботи за рік, що минає. Бійці цивільного корпусу «Азов» зберігають ліс від незаконної вирубки хвойних дерев. Кілька військових, які демобілізувалися з зони АТО, захищають 600 гектарів Матвіївського лісу. З 15-ї спроби сьогодні розвели Інгульські та Варварівські мости для проходження з ремонту судна морської охорони Григорій Куропятніков. Миколаївське «Акули Пера» отримало нагороди за участь у спартакіаді журналістів. В номінації «Краща спортивна редакція телебачення» перемогла філія Національної телекомпанії України «Миколаївська регіональна дирекція». Далі про ці та інші події більш докладно. Цікаву форму спілкування з журналістами запровадили голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Єріков та голова обласної ради Вікторія Москаленко. За кавою у неформальній обстановці вони відповідали на актуальні запитання представників мас-медіа. Сніданок у губернатора виявився доволі плідним щодо отримання різноманітної інформації з перших вуст. Майже дві години Вадим Меріков розповідав про плани на наступний рік, роботу комунальних підприємств тощо. Бюджетні питання цікавили найбільше, але остаточні цифри голова облдержадміністрації не озвучив, анонсувавши завтрашнє засідання сесії обласної ради. Сьогодні ми маємо бюджет, який три рази вже сшивали, и я надеюсь, что это уже будет последний наш проект, который мы завтра рассмотрим и примем. Все будет зависеть, опять-таки, как сегодня проголосуют депутаты Верховной Рады. Однак і це не остаточний варіант головного кошторису області. Як запевнив присутніх Вадим Меріков, Миколаївщина готова до будь-яких фінансових змін. Ми готові до будь-яких змінень, средств у нас достатньо, бюджет області увеличен на 1 мільярд, більше мільярда гривень. Бюджет розвитку у нас вперше 83 мільйони, чого не було всі ці роки. Сподіваються представники влади, що і розподіл коштів буде справедливий. Вопрос був, кому завжди не вистачає грошей. Да? От, по своїй практиці в Жапнєвій адміністрації можу сказати, що завжди не вистачало фінансів. Это больницы, то есть сфера охраны здоровья, да? И ну, это всегда такая проблемная статья расходов. И то же самое, что касается сегодня, мы знаем, что медицина финансируется с государственного бюджета, это СУТА, государственный бюджет, но при этом мы знаем, что медицинское оборудование, оснащение больницы, все может финансироваться за счет местных бюджетов. Логічно в цьому контексті прозвучало запитання щодо комунального підприємства «Фармація». Очікуваних прибутків громада не бачить, ціни на ліки зависокі. Загалом робота комунальних підприємств, на думку губернатора, повинна бути переглянута. Як приклад, Миколаївська обласна типографія, яка після зміни керівництва та вдалого менеджменту отримала прибутки. Як один з варіантів контролю таких підприємств, Вадим Меріков бачить звіти керівників на засіданнях сесій обласної ради. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Рада волонтерів при Миколаївській облдержадміністрації провела звітну нараду. Доповідали про проведену роботу за рік, досягнення і про те, що поки що не вдалося реалізувати. Рада волонтерів була створена у грудні минулого року. Її головна мета – координація роботи влади і волонтерів. За рік роботи Рада провела 10 засідань, на яких обговорювала нагальні питання та напрямки їх вирішення. Наша задача, щоб боєць демобилизованный или военный, он, вернувшись, знал, куда ему пойти, и там его встретили. И я так считаю, что подключение ко всем вопросам, которые до сих пор решали волонтеры, нужно уже учиться работать нашей власти, нашим чиновникам и перебирать ту часть работы, которую волонтеры выполняли на своем энтузиазме, патриотизме. За рік, що минає, вдалося відремонтувати майже 60 двигунів військової техніки для фронту. Допомагали в цій справі студенти міських профтехучилищ. Було налагоджено перевезення військовослужбовців до зони АТО, а також демобілізованих бійців. Допомогу надавали 79-й та 28-й бригадам, військовій частині 30-39, а також артилеристам та морським піхотинцям. Заброньовано було порядка 200 одиниць техніки, відремонтовано порядка 100 одиниць техніки, надано допомоги там, на мільйони гривень.
це безпосередньо народний проєкт «Допоміг», але знаю, що інші волонтерські організації, індивідуальні волонтери теж досить багато допомогли. Протягом року волонтери посприяли в санаторному лікуванні 34 бійцям. 10 військових з АТО пройшли психологічну реабілітацію в Західній Україні. Дві родини бійців АТО отримали комплексну психологічну допомогу в Одесі. Миколаївські волонтери встановили тісні зв'язки майже з усіма госпіталями України. 6 підрозділів отримало допомогу в комплектації медикаментами, 2 з яких – за кошти облдержадміністрації. Большое дело, которое мы начали при поддержке обладминистрации, и оно было сдвинуто, это финансирование, пересмотр устава госпиталя ветеранов Великой Отечественной войны и найдена статья на финансирование. То есть ребята на данный момент, ну, вот с марта месяца получали бесплатное лечение в данном госпитале. Головним здобутком волонтери вважають соціальну роботу. Вдалося налагодити взаємини з багатьма держструктурами. Це значно допомогло та прискорило процес оформлення пільг для сімей загиблих і учасників АТО. Було організовано заходи та екскурсії для дітей військовослужбовців і дітей переселенців. На самом деле очень много. Это предоставление и помощь также военным в тех же транспортах, ремонте коммунальной собственности, которая, к сожалению, там кэч непробиваемая на данный момент, да, структура, и поэтому приходится как бы подключать все силы, город, область для того, чтобы закрывать такие дырки. У планах Ради багато нових проєктів та програм. Одне з головних – проєкт психологічної реабілітації учасників зони антитерористичної операції. Для цього вже створена програма, за якою в кожному районі міста діятиме психологічна кризова служба. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Бійці цивільного корпусу «Азов» допомагають лісникам боротися з незаконною вирубкою хвойних дерев. Адже саме напередодні Нового року кількість бажаючих отримати безкоштовну ялинку чи сосну збільшується. Тому виявляти правопорушників, тим самим зберегти ліс, покликані спільні патрулювання. Бійці цивільного корпусу «Азов» Ілля та Денис заступають на нічне чергування. Хлопці розповідають, разом воювали на Сході. Після демобілізації вирішили долучитися до благородної справи – охороняти ліс від браконьєрів. Ми зробили определений графік, коли, яка зміна заступає. От ми, допустимо, два дні назад дежурили от з Іллею і, ну, якби, будемо мінятися. Піде надійну охорону азовців лісові насадження від минулої п'ятниці. За цей час вже спіймали 3 правопорушників, які вночі потайки намагалися зрубати декілька сосен. Хлопці їх затримали та викликали поліцію. Благодаря війні якесь повищене відчуття соціальне, остро соціальне у нас з'явилося, і как бы, всі ці проблеми бачаться ще в більшому світі, тому хочемо їх вирішувати, хочемо міняти навіть з цих мелочей, робити якісь переміни. Такій допомозі радіють самі лісники. Майстер дільниці Руслан Горбенко вдень обходить свою територію. Вночі на чергування заступають добровольці. Я цілий день тут хожу, охороняю, а азовці, слава Богу, допомагають мені по ночам. Ёлка дуже тяжело росте в зв'язку з такою жарою. А всі хочуть безплатно зрізати на новогодній праздник ёлку собі. Перші сосни почали саджати на цьому місці 50 років тому. За цей період територія розширилась на 600 гектарів. Щороку лісники омолоджують насадження. Аби виростити таку двометрову зелену лісову красуню, потрібно більше 10 років. І це, якщо будуть сприятливі погодні умови. Хвойні дерева дуже примхливі, тому те, що прижилось, вкрай важливо зберегти від браконьєрів. Для нас зараз активна пора защити зелених насаджень новогодніх, а до цього ми займаємося мусором ще і хочемо вичистити і навести порядок в нашому лісу. А ліс взагалі це наші легкі. Зараз, коли всі лиственні дерева опали на зиму, єдине, що дає нам кислород, це сосна. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Презентуємо Миколаївщину всьому світу. Під таким гаслом відбулась Рада з питань розвитку туризму та рекреаційно-курортної діяльності при облдержадміністрації. Підбивали підсумки року, що минає. Єдина свого роду на теренах України подібна рада була створена 2 роки тому. Традиційно напередодні Нового року підсумовували роботу за рік. 2015-го Миколаївщина пережила суттєвий туристичний бум. Протягом курортного сезону нашу область відвідали майже 250 тисяч туристів, а це на 10% більше, ніж минулого року.
Є розуміння того, що Миколаївська область, яка має абсолютно неперестичний туристичний рекреаційний потенціал, має створити таку туристичну інфраструктуру, яка буде гідна високого звання Миколаївщини. Наше море, степ, гори, а саме головне – люди готові сьогодні для того, щоб презентувати свою область. У цьому році вдалося реалізувати значну кількість програм зі створення позитивного іміджу регіону. Були організовані інформаційно-рекламні тури по області, які відвідали представники туристичного бізнесу і громадськість. Миколаївщина презентувала свій потенціал на 7 всеукраїнських заходах та навіть на міжнародній туристичній виставці у Мінську. Сьогодні відбудеться презентація нашого туристичного інформаційного порталу, який вже майже завершено. І сьогодні у всіх буде можливість його переглянути, і вже в січні ми зможемо ним користуватися і робити все для того, щоб він працював як на нас, мешканців Миколаївської області, так і презентував нашу область всьому світові. Цього року велике зацікавлення туристів викликали національні парки, тож Рада реалізувала кілька проєктів в даному напрямі. То, что делается в этом году, ну и в прошлом году областной администрацией по туризму, то я считаю, что это очень позитивно. И те белые пятна в Николаевской области, которые существовали по туризму, и самые привлекательные эти места, они на сегодняшний день занимают должное место в туристической сфере Украины вообще. Наступний крок – створення туристичного бренду Миколаївщини за прикладом Одеського та Херсонського регіонів. Для цього була створена робоча група. До обговорення мали змогу долучитися всі бажаючі. За результатами роботи групи вже в червні презентовано кілька концепцій туристичного бренду нашого регіону. Як ключовий був взятий образ Святого Миколая, який і прикрашатиме головний логотип Миколаївщини. Щоправда, остаточний його варіант поки що не затверджений. Я бы хотел вам предложить и всем горожанам и жителям области посетить наш сайт, который называется nickbrand.com. Работа продолжается. И я, конечно, понимаю, что мы на финальном пути, у нас есть концепция, но вопрос самого изображения и визуализирования еще можно принять участие. В рамках наради був розроблений проект програми розвитку індустрії туризму Миколаївської області. Його мають затвердити після обговорення з громадськістю. Будемо залучати, крім обласного бюджету, кошти Державного фонду регіонального розвитку, кошти Європейського співтовариства, їхні програми. Це інвестиційні кошти, це кошти грантові і це не повний перелік, але це основні фонди цієї програми і фонди, які можливо на сьогоднішній день отримати кошти для розвитку туризму та інших соціальних проєктів. Також вже зараз йдуть перемовини з інвесторами щодо реалізації великого проєкту – будівництва двох пірсів у туристичній зоні Коблевого. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві розвели Інгульські та Варварівські мости для проходження з ремонту судна морської охорони. Подію переносили кілька разів та врешті-решт корабель вийшов у Чорне море. Розводка мостів відбулася у зв'язку з виходом корабля морської охорони Григорій Куропятніков з акваторії державного підприємства «Суднобудівельний завод» імені 61-го комунара. Судно перебувало на ремонті більше 3 місяців. В акваторію заводу воно зайшло 16 вересня і не без пригод. Нагадаємо, що через ремонтників, котрі заасфальтували розвідну частину Інгульського моста, Григорій Куропятніков зміг зайти лише на другий день після прибуття на ремонт. Раніше на ортотропній плиті моста запрошена київська фірма зробила ремонт асфальту того покриття за новітніми технологіями. Саме виконані роботи називали можливою причину збою. Міст вдалося розвести лише з третьої спроби на другий день. Тоді ракетний катер «Прилуки» і корабель морської охорони Григорій Куропятніков безперешкодно зайшли на ремонт в акваторію заводу імені 61-го комунара. Випустили корабель з акваторії Миколаївського заводу також не з першого разу. Розводку мостів кілька разів переносили. Наталія Якобсон, Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський обласний краєзнавчий музей спільно із Центральною бібліотекою імені Кропивницького презентував книгу «Видатний діяч збереження природи» Олександр Алоїзович Яната. Це вдала спроба перегорнути сторінки історії рідного краю і нагадати миколаївцям забути ім'я відомого земляка, вченого і громадського діяча, який починав свою діяльність у Миколаєві на початку минулого століття. Це друга частина книги, яка розповідає про нелегкий життєвий та напрочуд насичений науковий шлях видатного миколаївського вченого, природознавця, сподвижника ботанічної науки Олександра Янату.
Вона побачила світ у рамках 8-х миколаївських міських екологічних читань, а краєзнавчий музей підготував окрему експозицію зі зразками гербаріїв вченого. В основі опублікованої книги – наукові статті про життєвий та науковий шлях дослідника природи, бібліографічні списки, праці вченого та публікації про нього. Книга доповнена ілюстраціями та архівними матеріалами з фондів краєзнавчого музею, обласної наукової бібліотеки імені Гмирьова та інших джерел. Науковець починав свою діяльність саме в Миколаєві з вивчення рослинного світу міста та його околиць. Особистості Олександра Лаїзовича Янати поєдналися риси науковця, педагога, просвітника. Це надзвичайна людина, яка зробила великий внесок в розвиток ботаніки, агрономії, історії науки, української наукової термінології. Людина з непростою долею, з трагічною долею. І, на жаль, ім'я цієї людини, цього видатного українського вченого, довгий час було забуто. Хотілося б розказати нашим жителям широкої общественности нашего города, о тех выдающихся людях, которые занимались в свое время развитием природоведческой науки, которые занимались природоохранным движением в нашем городе. И о страницах этих нам очень мало известно. И вот целью как раз популяризация природоведческой науки, природоохранного движения, знакомство наших горожан с этим, не только горожан, а широкой публики. Я думаю, этот материал будет известен не только нашему городу. Гості заходу – представники влади, наукової спільноти та творчої інтелігенції, краєзнавці і працівники бібліотек міста дізналися чимало цікавого про визначний науковий доробок вченого. Саме він заснував Миколаївське товариство любителів природи. Був одним із організаторів заповідників Конча-Заспа та Канівського. Його зусиллями вдалося врятувати від розорювання Хомутівський степ. Науковець знайшов 579 суто українських назв рослин Північної Таврії і робить висновок – український народ встиг створити величезну самобутню ботанічну номенклатуру, охрестивши майже всі рослини, які його оточували. Саме Олександр Яната був одним із авторів програмного у природоохоронній політиці України 20-х років декрета про охорону пам'яток культури та природи. Життєвий шлях сподвижника природознавчої науки був трагічним. Вчений був заарештований у 1933 році і через декілька років загинув у засланні на Колимі. Своїми науковими пошуками Олександр Яната вписав своє ім'я в плеяду талановитих дослідників природи Південного краю початку ХХ століття. Сьогодні сучасники у міру своїх можливостей повертають з небуття імена знаменитих земляків. Надеюсь, вот эта работа, которую мы все с вами совместно делаем, послужит эталонным примером, который в целом позволит воспитать молодежь, подрастающее поколение, таким образом, чтобы последующие десятилетия породили нам, дали нам как минимум нескольких персоналей уровня Александра Алоизовича. Книга «Видатний діяч збереження природи Олександр Алоїзович Яната» вийшла накладом у 300 примірників, які будуть розповсюджені в мережі бібліотек міста і області, а також серед науково-освітніх закладів Миколаєва. Книга стане у нагоді краєзнавцям, історикам, а також всім, хто цікавиться історією науки рідного краю. Олександр Молодцов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 24 грудня, виповнилося б 78 років українському політику В'ячеславу Чорноволу. Журналіст, публіцист, учасник дисидентського руху середини 60-х років минулого століття. Був однією з найбільш яскравих особистостей в українському політикумі 90-х років. В'ячеслав Чорновіл був ініціатором проголошення Декларації про державний суверенітет України 16 липня 1990 року та акта проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Він завжди мав активну громадянську позицію, був безкомпромісним. Засуджений за антирадянську пропаганду, у концтаборах провів близько 15 років. В'ячеслав Чорновіл учив українців позбавлятись від комплексу неповноцінності, активно виступав проти національної дискримінації.
був ініціатором створення Української гельсінської групи, одним із засновників Українського народного руху. Його життя перервалось у автокатастрофі 25 березня 1999 року на Бориспільському шосе. 21 січня 2014 року Бориспільський районний суд закрив справу про загибель В'ячеслава Чорновола, визнавши аварію нещасним випадком. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. Наприкінці жовтня, початку листопада, вже всьомий почесний городянин Миколаєва Анатолій Дюмін організував пленер на Кінбурнській косі. Цього разу 12 художників із нашого міста та Херсону взяли в ньому участь. Результати їх творчості представлені на виставці живопису «Кінбурн Арт Еліт 2015», яка відкрилася в муніципальній виставковій залі. Склад творчого десанту на Кінбурн кожного року різний. Поруч із знаними художниками, гостями півострова є і ті, хто тільки починає свою професійну кар'єру. Олена Тернова, молода миколаївська художниця, розповідає, що пленерний живопис для неї цікавіший, ніж студійний. Жива природа заворожує. Олена впевнена, Кінбурн треба відчувати. Він ніколи не відкриває своїх таємниць одразу. Прочувствовать эту атмосферу, эту обстановку, энергию такую мощную. Как бы вроде бы все спокойно, а в то же время что-то такое бушует энергетически очень сильное место, которое вдохновляет, которое не дает просто спать и расслабиться, а хочется работать, писать, побольше охватить этих просторов и моря, и степи. Ще одна миколаївська художниця Світлана Стасюк вже вдруге бере участь у пленері на Кінбурні. Говорить, що натхнення там буквально у повітрі. З півострова, окрім етюдів, привозить надзвичайні враження, які згодом переносять на полотна. До цієї виставки Світлана підготувала 12 робіт. Пропустила через себя всю Кінбурнську косу, тому що вона настільки разнообразна. З одної сторони ліман, з іншої сторони море, небольші ліса, різні дерев'я. І настільки вона впечатляє і вдохновляє, що дуже багато хочеться цікавих картин писати. Валентин Меркулов – художник вже добре відомий в Україні та за її межами. Він неодноразово бував на Кінбурнській косі, але восени вперше. Кожного разу вражений знайомством з невідомими раніше куточками. Хочется писать, где-то там выискивать какие-то ходы художнические, вот, живописные. Но она все, какая она есть, вот она перед тобой сложная такая, в то же время она простая. Вот, выливается вот на такие вот работы, на эти этюды. Валентин Меркулов називає пленер складним видом творчості. Втім, саме такий живопис розкриває талант художника найбільше. Він і як учасник виставки, і як глядач, вражений результатами поїздки на косу. Він гідно оцінює роботи молодих колег. Тут вона вже показує тебе, або ти художник, який в мастерській пишеш чогось там, або ти от можеш писати на природі, тобто на пленерну живопис. Ну, я би не сказав, що какие-то провалы были. Вы сами вот на выставке видели, что выставка получилась светлая, много моря, много воздуха. Ну, это чувствуется, что это наше южное письмо, это южно-русская школа, как его раньше называли, через белила, через открытые цвета, ну, наш южный украинский импрессионизм. Понад 100 робіт абсолютно різних у формі виконання, в колористиці, представлені в експозиції. Миколаївці знають, що саме Кінбурн обирає, чи стане людина його другом. Схоже, що всі 12 художників, які виставили на суд глядача свої картини, косі прийшлись до вподоби. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Спортивний сезон на Миколаївщині був продуктивним як для наших спортсменів, так і для журналістів. Представники різних видів ЗМІ отримали нагороди у конкурсах регіонального та всеукраїнського масштабу «Миколаївщина Олімпійська» та «Україна Олімпійська 2015». Миколаївські журналісти змагалися не тільки у творчих конкурсах. Організатори заходу запевнили, що давно не бачили такого ажіотажу під час спартакіади серед акул пера. Ми дожили до своего 16-летия, мы провели свою 16-ю спартакиаду работников средств массовой информации Николаевской области. Мы провели творческий журналистский конкурс «Миколаївщина Олімпійська». Представники влади подякували журналістам за популяризацію спорту. На думку можновладців, проведення різних спартакіад серед медійників є гідним прикладом для продовження такого роду спортивних традицій у регіоні. Крім того, що ви самі показуєте своїм
значит, опытом, своими знаниями, своим желанием заниматься спортом, еще у нас и подтягиваются дети наших спортивных журналистов. Подтягиваются родные, близкие, дети занимаются спортом и уже тоже показывают большие достижения. Після короткої інтриги організатори назвали переможців. Кращим спортивним відділом газети визнали спортивний відділ «Ніколаївські новості». У номінації «Краща спортивна редакція телебачення» перемогла філія Національної телекомпанії України «Миколаївська регіональна дирекція». А серед інтернет-ЗМІ нагороду здобув сайт «Мой город». Почесні грамоти та подарункові видання отримали і переможці в «Спартакіаді» серед журналістів у Миколаївській області. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигли підготувати для вас і про які хотіла розповісти. Наостанок хочу побажати вам приємного вечора, гарного настрою та вже традиційно лише позитивних вам особисто звісток. До зустрічі!